Обійти лід і стати у калюжу або навпаки. Такий вибір сьогодні мали тернополяни та гості міста, які ходили його вулицями. Сніг, якого наприкінці минулого року випало чимало, продовжує робити сюрпризи. Мені зручно ходити. Ну, і декуди є, і не дуже дороге. Щоб були гарні. Але взагалі, коли на початку трохи бралися ту хуртовину чистити, то я думаю, люди були вдячні працівникам. Але знаєте, мені хочеться сказати, що колись, ще за нашої молодості, було таке поняття, як ініціатива. Люди брали коло своєї хати, коло свого магазину, чистили, робили. Люди хотіли собі. А тепер у нас чекають, що хтось має зробити. Бо бачите, їм не подобається, що важко переходити. Ну, напевно, ми десь зачерствіли або про своє благо не дбаємо самі. Прибирають, видите ви, як прибирають, що нема слишко, можна впасти, з палкою негодно ходити. Треба трошки посипати чимось, щоб можна було добре ходити, а то можна впасти і можна щось собі зробити. Від початку року пацієнтами травмпункту Тернопільської комунальної лікарні швидкої допомоги кожного дня стає в середньому 50 людей. Лікарі радять у таку погоду не забувати про відповідне взуття. Підошва ні в якому разі не має бути пластмасовою. Для слизьких доріг підходить лише гумова. Також, аби не впасти і не травмуватись, потрібно змінити тактику ходіння. Не йти прямолінійно, а ноги широко і на ширині плечей. Розставивши ноги або чуть-чуть вужче, йти по вулиці. Тоді збільшується площа реакції, реакція організму здатна буде, і площа стикання із землею людини набагато більша. І тоді ймовірність підвертання ніг, ймовірність падіння на руку набагато зменшується. Про обережність на дорогах не повинні забувати і водії. Ще завтра на Тернопільщині протримається мокра погода. Синоптики обіцяють дощ зі снігом. Протягом доби температура повітря коливатиметься від мінус 4 до плюс 1. 6 січня на автошляхах стане небезпечніше, адже мороз буде вдень і вночі. А на Різдво 7 січня синоптики прогнозують ще й сніг. Справжні морози на Тернопільщину повернуться після 8 січня. Температура знижуватиметься поступово, опади на деякий час припиняться.